Я пригадую 25 років тому. Я так само стояв тут, отримував посвяту. 25 років – це саме тоді, коли українська держава відновила свою незалежність. Імперія зла пала. Радянський Союз розпався. І ми, тоді як молоде покоління і наші батьки, крок за кроком рухали вперед українську незалежність. Мало хто тоді усвідомлював, який цей проект нової суверенної незалежної України. І мало хто уявляв, що нащадки радянського режиму залишились в Кремлі. І російська недоімперія буде робити все для того, щоб знищити нашу молоду, але сильну державу. Я спостерігав за парадом до 25-ліття української незалежності. Нова техніка, нове озброєння, побудована нова армія, Національна гвардія, нова українська поліція, збережені робочі місця, профінансований бюджет. Це все, що нам вдалося зробити навіть попри російську військову агресію. Але знаєте, що саме там важливе нове? Це не танки. І це не нове озброєння. А це очі. Очі українських вояків. Це очі українських громадян, які пишаються тим, кожен з нас, що ми є громадянами держави, яка єдина в Європі стримала російську військову армаду. Так ми в стані війни. Тут вона не відчувається. Вона відчувається там, на передовій. І кожен з нас повинен думати, і не просто думати, а робити все для того, щоб ця війна стала переможною. Ця війна – це про свободу і незалежність нашої країни і кожної родини, яка тут є. Ці молоді люди, які сьогодні отримали шанс, навіть ви отримали реальний шанс, вони наступних 25 років будуть далі будувати країну. Тому що я переконаний в успіху нашої країни. Але успіх країни залежить в першу чергу від успіху кожної людини і кожної дитини, яка тут є. І тому я хочу звернутися до першокурсників. Ставте найвищі цілі. Меж нема. Яку ви ціль для себе поставите, ви те досягнете. І вами будуть пишатися ваші батьки, наші викладачі, наше рідне місто Чернівці і вся наша країна. Тому що найвища цінність країни – це людина. Я вам хочу побажати впевненості в собі. Життя дуже непросте. Якщо ви думаєте, що це рівна нива – ні. Життя – це вічне змагання і вічна боротьба. Для того, щоб прийти до перемоги, треба пережити декілька поразок. Треба буде впасти. Але після кожного падіння ви повинні вставати і йти далі. Йти і перемагати. Хай Бог береже Україну, українське військо, нашу родину, наше місто і наш університет. Слава Україні! Героям слава!